За останній місяць кількість повітряних тривог на Дніпропетровщині збільшилась вдвічі. Окупанти змінюють тактику масованих атак, б'ють по критичних об'єктах та окремих містах. Зокрема, сьогодні ворог атакував дронами та ракетами об'єкти енергетичної інфраструктури у Харківській, Запорізькій, Львівській, Київській, а також Одеській областях. Яка ситуація з обороною неба та чи є потреба у системах ППО? Про це у нашому ефірі розкаже речник повітряних сил Ілля Євлаш. Вітаю вас. Вітаю, студія. Пане Ілля, за статистикою, у березні на Дніпропетровщині збільшилась кількість повітряних тривог вдвічі. З чим це пов'язуєте? Ну, звичайно, що Дніпро залишається прифронтовим містом, досить невелика відстань від лінії бойового зіткнення, і ворог продовжує атакувати цей населений пункт з різними цілями. Звичайно, перш за все, зараз ми бачимо тактику терору, коли ворог намагається деморалізувати, дестабілізувати суспільну політичну обстановку, наносячи потужні вогневі удари зенітно-ракетними підрозділами, застосовує ракети С-300 та С-400. Крім того, використовує і тактичну авіацію. Звісно, що коли в небо здіймається або поблизу фронту розгортається якась балістична установка чи здіймається в небо стратегічний бомбардувальник, ми прораховуємо приблизний вектор руху і, звісно, що дистанцію, на яку може бути нанесене вогневе ураження. Для того, аби убезпечити наших громадян від повітряних ударів ворога, звичайно, що ми оголошуємо про сигнал повітряної небезпеки, оголошується повітряна тривога. Кажуть, що зараз у росіян змінилася тактика. Замість масованих ракетних ударів вони застосовують більше шахедів, б'ють по окремих містах. Чи ускладнює це для нас оборону? Зараз вже ми бачимо потужні удари, комбіновані з застосуванням різних цілей, які летять з різною швидкістю на різних відстанях. От як ми бачили, наприклад, сьогодні під час масованого удару, коли ворог застосовував і зенітні ракетні ракети С-300, коли Україна вся була майже окута повітряною тривогою та летіли на нас і балістичні, і керовані ракети, в тому числі безпілотні літальні апарати, ворог намагається виснажити наші ППО, так, для того, аби в подальшому завдавати більших ще ударів по наших об'єктах інфраструктури та цивільним об'єктам. Як вважаєте, чому росіяни саме навесні почали гатити по критичній інфраструктурі, бо обіцяли, що саме взимку вони будуть атакувати нашу енергетику? Ми маємо розуміти, що війна – це шлях обману. І, звісно, що коли ворог розуміє, що ми очікуємо взимку удару, то найімовірніше, що взимку він бити і не буде. Так, можна глузувати над ворогом, але ворога не можна недооцінювати. Насправді, перед нами досить серйозний противник, досить масштабний, так. І тому ми маємо враховувати всю цю небезпеку, яку він може за собою нести. Звичайно, що також ще є одна з причин. Найімовірніше, що ворог розуміє, що Україні можуть бути поставлені ще більше засобів захисту протиповітряної оборони. Очікується поставка винищувальних багатоцільових літаків F-16, які в тому числі зможуть боротися із малорозмірними цілями, крилатими, керованими ракетами та шахедами. Звісно, що його мета залишається до постачання нам цих систем потужних нанести максимального ураження, що він намагається зараз і реалізувати. А наскільки захищені прифронтові регіони нашою повітряною обороною? Нам доводиться проявляти нестандартний підхід, постійно проводити переміщення, використовувати ті засоби, які вже в нас є. Як ви бачили, нещодавно був цей сушкопад, коли нам вдалося збити понад 10 літаків російської тактичної авіації. Ну, це свідчить про ефективне та вміле використання тих сил, які вже є на озброєнні в Збройних сил України. ППО ніколи не буває достатньо, тим більше, що нам необхідна глибоко ешелонована система ППО, яка включає системи малого, середнього та великого радіусу дії, кожна з них призначена для абсолютно своїх цілей. Дуже ефективними також стануть доповненням надходження нам літаків F-16, які в тому числі зможуть за допомогою винищувальної авіації так прикривати наш повітряний простір та допомагати нашим піхотинцям, які сидять зараз в окопах.
Росіяни чи не щодня гатять авіабомбами по лінії фронту та прифронтових регіонах і територіях. Яка зараз ситуація з постачанням винищувачів та підготовкою пілотів? Нічого не змінилося, ми все ж таки очікуємо влітку на F-16. Звичайно, що це має стати певною несподіванкою для ворога. Я думаю, коли з'являться вже ці літаки в нашому небі, звісно, що про це стане відомо. Однак я не буду говорити, коли саме це здійсниться. Так, зараз проводиться навчання. На заключному етапі в нас є дві групи пілотів, які проходять тренування в Данії та в Сполучених Штатах Америки, які безпосередньо вже відточують свої навички на збитті малорозмірних цілей, таких як шахеди, крилаті ракети, звичайно, що їм доведеться працювати тут найбільше. Однак ми чекатимемо їх постачання і вже безпосередньо будемо працювати з ними. Дякую вам, Ілля, за змістовну розмову. Нагадаю, у нас в гостях був речник повітряних сил України Ілля Євлаш. Він розказав про масовані обстріли, нову тактику ракетних ударів росіян, а ще потребу у нових комплексах ППО та винищувачах F-16.